Землю підприємство віддає все більше жителів Тернопілля. Переконані, так покращують економічний стан країни. Адже масштаби посіву треба збільшувати саме в тих регіонах, де це можливо, щоб компенсувати неврожай на окупованих. Тому Захід Агро МХП спільно з благодійним фондом МХП громаді підтримує своїх пайовиків, надавши понад 25 тисяч пляшок олії та наборів кришок для консервації. Зокрема, на території Сиренчуківської ОТГ корисний подарунок отримало понад 1464 орендодавці. Такі акції щороку реалізовують за ініціативи фонду. Цьогоріч в нас був проект «Постійне сіння з МХП», в межах якого 155 тисяч домогосподарств отримали в подарунок насіння від благодійного фонду МХП громаді. В продовження цього проекту стартував проект «Збережи урожай з МХП». Оскільки продовольча безпека на сьогоднішній день в час війни є дуже важливою, тому ми заубезпечуємо наших пайовиків кришками, щоб вони могли зберегти цей урожай. Нині свій подарунок отримала і пані Марія. Вона ще у 2007 році віддала підприємству майже гектар землі. Розповідає, співпрацею задоволена, а орендну плату забирає зерном, бо вдома тримає невеличке пташине господарство. Я здала в оренду пай. Одержую переважно зерном. Основному і дають кришки металічні, давали насіння. Того року ще дали нам олію. Кришка, наскільки я знаю і стикаюся часто з кришками різних сортів, доводиться досить якісно. Також розповідає, що вже кілька років поспіль на своєму городі сіє насіння від фонду МХП громаді. Сіяла червоний буряк, моркву зійшли нормально, і що така морква, вона хорошої якості, що немає серцевини великої. Червоний буряк такий досить темний, що немає прожилки тих білих, і петрушка зійшла теж, редиска. Хочу подякувати керівництву МХП за те, що працюють в нас, взяли в оренду наші поля, і поля не пустують, не пропадають, не заростають бур'янами. Пайовики підприємства зазначають, мають безліч переваг. Перше – це стабільна орендна плата. А ще не сплачують податків за землю, що сьогодні теж важливо. Загалом же підприємство орендує 40,5 тисяч гектарів землі на території Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. У нас близько 23 тисяч пайовиків на території трьох областей. Територія Захід Агро дуже широка, локації дуже широкі, пайовики різні, різні області, різні регіони. В основному ми плануємо видачу на тероплати серпень-вересень місяць щороку, після того, як здійснюється збір врожаю. Там, де починається швидше збір, там швидше видача, там, де пізніше. Пізніше орендну плату виплачуємо з лютого місяця щороку протягом року. Власники паїв зізнаються, задоволені роботою підприємства, мовляв, менеджери завжди йдуть їм на зустріч. Щира подяка всім працівникам, які залучені, які завжди до нас приходять. Але останнє, з чим я стикнулася, це в мене син зараз в даний момент перебуває на війні на Сході. І ми звернулися до цієї фірми за допомогою. Ми отримали значно таку велику допомогу. У жителів села Сиренчуки співпраця з підприємством «Захід Агро МХП» асоціюється з позитивними змінами. Адже працівники завжди долучаються до реалізації соціальних, освітніх та культурних проєктів, які згодом органи місцевого самоврядування на території впроваджують. Раді, що на нашій території працює таке агроформування, як МХП. Надійний наш партнер в різноманітних соціальних проєктах, і маємо і висловлюємо сподівання, що і надальша та співпраця буде не менш продуктивною і корисною для нашої громади, для наших мешканців. Захід Агро МХП завжди охоче допомагає втілювати хороші задуми жителів. Вже кілька років підприємство спільно з фондом МХП громаді сприяють втіленню різних соціальних ініціатив громади. Зокрема, створили ось такий дитячий майданчик на території місцевої школи, а також фінансували відкриття центру культури і просвітництва для місцевих жителів села Сиренчуки.